Здоровенькі були шанувальники та шанувальниці філософської думки. Дозвольте звернути вашу увагу на філософські погляди Федора Михайловича Достоєвського, російського письменника-філософа, дати життя якого припадають на 1821-1881 роки. Творчість Достоєвського здійснила великий вплив на розвиток російської та світової філософії. Головні твори «Бідні люди» 1845, «Записки із мертвого дому» 1860, «Принижені та ображені» 1860 рік, «Ідіот» 1868 рік, «Біси» 1872 рік, «Злочин та покарання» 1886 рік, «Брати Карамазови» 1880 рік. Онтологічні погляди Федора Михайловича мають не тільки суб'єктивно-ідеалістичний, але й об'єктивно-ідеалістичний характер. У долі окремої людини Достоєвський простежував діалектику тої чи іншої ідеї. Філософська творчість Достоєвського знайшла своє виявлення у художній творчості. Онтологічні погляди Достоєвського перегукуються з філософією Платона, Гегеля та екзистенціалізму. У гносеологічних уявленнях Федора Михайловича Достоєвського надається перевага пізнанню і раціональному, зокрема емоційному в житті людини та суспільства. Характерною рисою творчості Достоєвського є своєрідне сполучення реального та містичного елементів. Життя пізнається у його суперечності, складне, суперечливе, стихійне, незбагненно загадкове. Методологічні орієнтації Достоєвського пов'язані з розробкою вселюдської ідеї. Діалектика ідей втілюється у нього у зіткнення різних героїв, висловлювання цих героїв з одного боку часто мають самостійну ідейну цінність. З іншого боку, не можуть бути відокремлені від того, хто їх переживає. Саме в людині мислитель відкрив джерело саморуху суспільного життя, розмежування добра та зла. Проблема людини в творчості Достоєвського стоїть на першому плані. Мислитель помічав, що зовнішні обставини володіють людиною не менше, ніж таємниче містичне начало, незмінно супроводжуюче будь-який прояв людської особистості. У глибині життєвих явищ лежить у Достоєвського трагічний елемент, який приводить різноманітні випадковості до дивовижного збігу, відіграючи роль вирішального мотиву. Пафос філософських пошуків Достоєвського
полягає у пошуку людини в людині. Показати, що людина не мертвий механічний штифтик, не фортепіанна клавіша, що керується рухом чужої руки, що саме в ній самій знаходиться джерело внутрішнього саморуху, життя розмежування добра і зла. Людина, і тільки людина за Достоєвським, у будь-яких, навіть несприятливих обставинах, завжди в кінцевому рахунку сама відповідає за свої вчинки. Ніякий вплив зовнішнього середовища не може служити виправданням злої волі. Будь-який злочин неминуче викликає моральне покарання. Пафос неприйняття аморальності, як у житті окремої людини, так і у житті суспільства в цілому, образ Достоєвського як мислителя-гуманіста. У поглядах на суспільство та суспільний розвиток Достоєвський обґрунтовує ідеологію ґрунтовності, закликає до припинення розладу між західниками та славянофілами. Він проголошує положення, що Росія також окрема у вищій мірі самобутня національність, і що наше завдання полягає в тому, щоб створити собі нашу власну, рідну, взяту з нашого гранту форму. В уявленні Достоєвського російська ідея, можливо, буде синтезом тих ідей, які розвиває Європа. Достоєвський вважав, що Росія мусить йти уперед, на відміну від Заходу, мирним шляхом, без корінних соціально-політичних потрясінь. Достоєвський майстерно розглядає факти буденного життя у широкому філософсько-історичному контексті. При цьому він не приховує неприйняття ним революції. Соціалізм він характеризує як повсюдне грабування, як морок і жах, на які чекає людство, як тихий хаос, дещо до того грубе, сліпе та нелюдське, що вся будівля рухне під прокляттям людства. Роман «Біси» – пророче застереження проти потворних наслідків соціалістичних доктрин. Смута, безмежний деспотизм, обернення 90-х людей у рабство. Зняття сотні мільйонів голів, повна слухняність, повна безособовість, атеїзм, жпигунство. Кожен член суспільства стежить один за одним і зобов'язаний доносити. Достоєвський надавав особливого значення російській ідеї, як втілення у патріотичну форму концепції всезагальної моральності. У 1877 році Достоєвський писав: «Національна ідея російська є врешті-решт лише всесвітнє загальнолюдське об'єднання. Російська ідея, за Достоєвським, передбачає єднання всіх народів без будь-яких винятків.
Размірковуючи про майбутнє народів світу, Достоєвський звертав увагу на те, що в Росії виникає вищий культурний тип, якого немає в цілому світі, тип всесвітнього боління за всіх. Цей всесвітній уболівальник виникає із ґрунтівника. Чим сильніша прив'язаність до рідної землі, тим швидше вона переростає в розуміння того, що доля батьківщини невід'ємна від долі всього світу. Звідси прагнення влаштувати справи всеросійські та всесвітні є характерною рисою, російською рисою. Росіянин набуває російських якостей саме тоді, коли він живе не для себе, а лише для Європи. Аксіологічні вподобання Достоєвського пов'язані з його мрією про побудову всезагального царства, думки та світла, яке можливо в Росії, буде раніше, ніж де-небудь. Праксіологічні позиції Достоєвського ґрунтувалися на його вірі у світле майбутнє Росії, яке в молодості він пов'язував із соціалістичними ідеями. Саме в молоді роки він був учасником соціалістичних гуртків, брав активну участь в організації таємної типографії для друкування антиурядової літератури та прокламацій. Потім арешт і вирок до розстрілу. 10 хвилин очікування смерті, яка була замінена на каторгу та службу в армії рядовим, дали глибокий ідейний перелом, який визначив всі подальші духовні пошуки мислителя. Висновки до Достоєвського. Достоєвський, як мислитель, прагнув до діалектики. Йому вдалося більш-менш повно розглянути діалектику людської душі у її переживаннях та хвилюваннях. Онтологічні погляди Достоєвського є ґрунтовним поєднанням суб'єктивного та об'єктивного ідеалізму. У цьому контексті його ідеалізм перегукується з філософією Платона, Гегеля та екзистенціалізму. Установлені Достоєвського як письменника виключеного значення надається ірраціоналізму, як чуттєво-емоційному, так і трансцендентно-божественному у житті людини і суспільства. У житті Достоєвського запам'яталися 10 хвилин очікування розстрілу, які перевернули його світогляд. Замість перебудови суспільства на соціалістичних засадах письменник зосередився на проблемах виховання окремої людини. Дякую за увагу. На все добре.